Добрый день, дорогие зрители «Робинзона». Наш прямой эфир продолжается. Меня зовут Виктор Фоменко. В рубрике «Тема дня» предлагаю поговорить о следующем. Министерство культуры хочет вернуть обязательное дублирование на украинский язык иностранных фильмов. Об этом заявил министр культуры Евгений Нищук. Будут ли дублироваться российские фильмы, пока не ясно. Ситуация в стадии обсуждения. Нищук заверил, что украинский дубляж ни в коем случае не будет ограничивать прав русскоязычных граждан. «Это качественная работа, это новые рабочие места», — сказал министр. При этом Нищук добавил, что окончательное решение об обязательном дубляже будет принимать Верховная Рада. Прокомментировать ситуацию я попросил поэта и прозаика Павла Вольвача. Сейчас Павел на связи со студией «Робинзона» по телефону. Павел, добрый день. Витаю сердечно, Виктор, витаю наших глядачів, слухачів. Спасибо, что нашли время. Как вы считаете, вот парламент поддержит такой законопроект? Ну, я цього не знаю, не можу ручатися за наших народних обранців. Як на мене, ну, крок абсолютно нормальний, але з тими обмовками, що кожен громадянин російськомовний і на Південному Сході матиме змогу одержати цю продукцію, кінопродукцію на тій мові, на якій він хоче. Ну, відповідно, і українськомовні громадяни мають право, і це нормально, що в Україні глядачі будуть дивитися фільми українською мовою. Але, повторюю, десь там в Харкові, чи Донецьку, чи в моєму рідному Запоріжжі, той, хто хоче, а там таких більшість, вони мають змогу дивитися фільми, іноземні фільми російською мовою. Нормально. Інша річ, можливо, воно зараз не на часі, я розумію, чому може це і стало темою нашої, вашої сьогоднішньої бесіди, що, можливо, це не найнагальніший крок, але якщо до нього підійти виважено і нормально, то я думаю, це теж цілком нормально. У Чехії дивляться фільми чеською мовою іноземні, у Франції французькою. І тут дуже важливо, що от ви сказали, Вікторе, що це якісна робота. Оце повинна це бути. Це сказав Нищук, це сказав не я. Ну так, ви цитували Нищука, повинна бути якісна робота, а не якісь переклади дубуватою мовою, якою ніхто не говорить, що, на жаль, часто густо трапляється у наших нинішніх перекладах. Ну і або, як я вже говорив, що голоси наче наділи прищепку, які звучали, ну хіба що на початку 90-х, коли в Радянському Союзі чи в пострадянський простір входили оці всілякі, в кінці 80-х, всілякі піратські відеокопії, такі інші. Так, якісна робота, нормальний продукт, все нормально. І з урахуванням інтересів, запитів усього населення України. Попытка чи спроба відмінити мовний закон Ківалова-Колесниченко вже вийшла боком Україні. Цю спробу критикувала не тільки Росія, але й Захід. І Турчинов наклав заборону на цей законопроект, який проголосувала Верховна Рада. І ось у мене і виникло це питання, чи проголосує парламент, чи не буде це сьогодні під час історії з Кримом ще більше напружувати ситуацію? Можливо, і буде, хоча, на моє переконання, історія з Кримом аж ніяк не пов'язана із отакими подібними всілякими рухами, тобто із там дубляжем українських фільмів тотальним, чи тим більше з якоюсь тотальною українізацією Крима. Навпаки, у Криму, наскільки я знаю, а я з Кримом зв'язаний досить тісно, у Криму найнекомфортніше почувались якраз україномовні громадяни у всіх сферах реалізації свого життя. Тому теж не будемо спекулювати на цій проблемі. Ну, я не точно сформулював думку, я мав на увазі не стільки кримську історію, скільки історію з сепаратизмом в Україні, коли піднімається питання про захист прав російськомовних. Ну, знаєте, Вікторе, я б, знову ж таки, давайте ми тоді не будемо подібнюватися нашим депутатам і спекулювати на цій дійсно тонкій, делікатній сфері, тим більше тоді, коли є справи більш
нагальні. Я прихильник того, щоб все робити цивілізовано і, як то кажуть, полюбовно, але менше все це, як казав Деняк Рік, розмазувати білу кашу по чорному столу. Тобто, якщо є проблема, її треба вирішувати. Вона є з українською мовою взагалі із набуттям України власної сутності, ідентичності. Є перекоси. Ось. Але, скажіть, звичайно, будь ласка, треба виправляти. Прошу? Скажіть, будь ласка, а ідеальний варіант, як я розумію, це коли б був вибір, щоб були стрічки і українською, і російською, так? Але це ж дуже дорого. Ну, щодо цього, я не знаю, дорого чи не дорого, раз вони приймають, чи думають, збираються приймати таке рішення, державні мужі, якось же вони там, щось вони рахують, щось виважують. Ідеальний варіант, це щоб з'явилося українське кіно. Ось, Віктор, ідеальний варіант. І це важливіше, як на мене, будь-яких там дубляжів, бігущих строк і таке інше. Українське кіно, якого, на жаль, зараз, ну, практично немає. А чи варто дублювати російські фільми, як ви вважаєте? Моя особиста думка, що не варто. Моя особиста думка, не варто, бо немає такого куточка України, де не розуміють українську мову. Скажімо, на Заході я знаю, що не дублюють, скажімо, англомовні фільми, лише там пускають ці титри. Ну, але в Україні, поза як мову російську знають всі, я думаю, що не варто, принаймні поки що, бо справді і витрачаться, і, ну, всі знають мову. Можливо, я помиляюся, але я б не дублював. Я почув у ваших словах сумнів, що взагалі це добра справа дублювати іноземні фільми українською, а не російською, але, може, це не на часі. А тоді що на часі? Чим сьогодні зайнятися Міністерству культури? Як по-вашому? Ну, я вже прохопився про це. Ну, про кіно ви сказали, а що ще? Безумовно, кіно і взагалі створити український культурний простір, створити клімат для культури. Причому, ну, це не значить лише для україномовної культури, а взагалі клімат, нормальний клімат для розвитку культури. Ну, які це повинні бути закони конкретно? Що в них сформулювати? Насамперед, окрім якихось таких підтримувальних законів для розвитку українського кінематографу, я б особисто зосередився на українському книговидавництві, на книжках, ну і на якихось законах, який би стимулював розвиток українського шоу-бізнесу. Пане Павло, дякую за вичерпні відповіді. Павел Вольвач, поет і прозаїк, прокоментував сьогоднішню тему дня. Звучить вона таким образом. Міністерство культури предлагает Верховной Раде проголосовать за законопроект, который бы сделал обязательным дублирование на украинский язык иностранных фильмов. Итак, это была рубрика «Тема дня». Я Виктор Фоменко. Следующий прямой эфир уже после выходных в понедельник в 10 утра. О событиях в стране и в мире, как обычно, вам расскажут Ирина Князева и Дмитрий Глебов. Хороших выходных.